Все, що за два дні ви таки навчилися робити. Так, я думаю, що пам'ятаєте, що ми ще з вами танцюємо банси. І зараз ми побачимо, наскільки добре ви запам'ятали деякі банси з першого дня. Тому я запрошую аніматорів, які мали танцювати перші два банси. Це ще зозулька. Так, ходіть скоренько сюди в коло. Дивіться на аніматори і повторюйте за ними рухи. Добре? Все, давайте танцювати, стрясати пасочку шинкою. Та як Бог вчив, забавляєте.